чесніші отці, пані, панове, дорогі гості. Вибачте, але через дощ трошки спізнилися. Я називаюся Зор'яна Гриценко-Лугова і буду господинею вашої зустрічі. Сьогодні вечором маю велику шану вітати між нами на вільний світ українських патріотів та політв'язнів Ніни Строкату Караванську та Святослава Караванського. Можливо, було б цікаво дати до відома, що сьогодні рано відбулося інтерв'ю в CBC International. В 11:15 рано відбулася пресова конференція для англомовних та франкомовних газет та зустріч із Pen Club, міжнародний клуб письменників, яка займалася обороною Святослава Караванського. Святослав Караванський – видатний український письменник, літературний критик, філолог, перекладач, народився в 20-му році в Одесі. Тричі засуджений, він просидів 30 років в совєтських тюрмах та концтаборах за виступу в обороні української мови та національних і людських прав українського народу та за свою активність в організації українських націоналістів ОУН. В 60-му році коротенько його звільнили і реабілітували. Відкривалися нові творчі горизони, його твори публікували в республіканських журналах. В 65-му році знову заарештували. Звільнили з в'язниці щойно 13 вересня 79-го року і перевели його на обмежений побут до Таруси, 75 кілометрів на південь від Москви. Обоє політичні діячі та українські патріоти приїхали до Америки в грудні 79-му році завдяки старанням таких організацій, як Міжнародна амнестія та акції української громади на Заході. Обоє членами української гельсінської групи. Вітаю вас і прийміть наше найщиріше слово привіту. Шановне товариство, мені хочеться почати свій виступ з поезії. Поезія написана в тюрмі у Володимирі в 1968 році. Написана під впливом того факту, що я дізнався, що деякі мої твори і деякі мої заяви, виступи дісталися на Захід і були тут опубліковані. А я перебував в тюрмі, в одиночній камері, ще голодував, не приймав ні їжу, ні хліба, ні води. А що ще може піднести автора, письменника, взагалі творчу людину, коли вона дізнається, що її твори нарешті опубліковані, бо я ж не мав публікації в Совєтському Союзі. І це на мене так вплинуло, що я написав вірш. Я його хочу саме сьогодні, зараз, на нашій зустрічі зачитати. Називається «Бог є, як дух, натхнення, творчість, дія. Він антипод безвольної надії. Жагою, словом, мужністю стає, і тим, хто мислить, руку подає, Бог є. Він не шаблон, не догма і не буква. Він пошук, винахідливість і думка. Хто сонних будить, хто ледачих б'є, хто справедливим духу додає, Бог є. Даремно лицарі Катинської розправи його пророків нищили в підвалах. Він юності свій хист передає і Прометеїв світові кує. Бог є. Глухий він до благань і до молитви. Діла творіть, ділами славте Бога, бо він не плач, не стогани, а битва. Він в терняку прокладена дорога. Брехні і фалшу він не визнає,
і не боронить того, хто гниє. Бог є. Він смерть за правду. Він любов до брата. Він учить нас ненавидіти ката. І там, де джерелом натхнення б'є, де мужній раб на деспота встає, Бог є. Ну, коли вже я почав з поезії, то я вже буду і далі продовжувати. Це ще один вірш, який, так мовити, в романтичній формі показує, як, ну, мої почування, які я, між іншим, написав дружині. Я перебував у Володимирській тюрмі в квітні 72-го року, а дружина сиділа в Одеській тюрмі під слідством КГБ. Може, хто з присутніх знає, що таке слідство КГБ, так розуміє. Але листуватись нам давали, є таке, значить, гуманне право в Совєтському Союзі, що ув'язнені родичі мають право між собою листуватись. І таким чином я написав дружині листа і пишу їй, а вона чекає якраз засудження строку, тому що її забрали просто з вокзалу, вона переїздила з Одеси до Нальчику, її забрали, її речі там вона покидала, ну, правда, друзі перевезли її речі, а її з вокзалу забрали і в КГБ. Називається «Парус білий». Напнімо в чорне небо парус білий, збратаймо хист, відвагу, сприт і розум. Хай мчить крізь бурі нас туге вітрило, туди, де стигне кров і смертю грозить. Нам знову у дорогу, знову в мандри, і гавань ми не скоро знайдем тиху. Нездари опанують десь всі жанри, аж поки нас укриє рідна стріха. Вітри рвуть парус, світять блискавиці, о гори хвилі, пуго слабодушних. Нещасен той, хто зроду вас боїться, кого ваш рев затуркує і глушить. Чи є та гавань, звідки не тягтиме, тебе й мене в нові й нові походи? У сутичках з тайфунами пруткими затамувати ще хоч раз свій подих. Нехай же, хай ревуть, шаліють шторми, ти ж вітри дужче надимай вітрило. На хвилях пінявих, під небом чорним, до сонця мчи нас парусе наш білий. Я хотів, знаєте, про мову говорити, але, мабуть, що я з промови в мене не вийде. Буду читати поезію. Це поезія, написана одному канадійському українцями, чи канадському, який написав мені в 76-му листа, і лист зайшов туди, в Сосновку, в табір. Ну, ви знаєте, що, щоб зайшов лист через всі-всі совєтські цензурні рогатки, через КГБ і цензуру, треба, щоб там було нічого такого, ну, що могло викликати у них заперечення, побутове. Ну, і чоловік, очевидно, це зрозумів і написав мені про погоду, там щось про домашні якісь справи, і пише, що він одружується, женюсь, каже, пише. Ну, я вирішив йому щось написати, треба, написав йому лист, називається «На одруження Володимира Липи». «Женитися – віками модне слово». І в ньому, як у дійстві, море змісту. Сама ідея в корені здорова, а втілення – це, бачте, діло хисту. Женитись – це прощай порубкування. Хто, вживши в парі, строїть фіглі-миглі? У шлюбі держить іспит виховання і сором тим, від кого зловить щігля. Женитися – це суміш волі і рабства. Уже не підеш сам, скажімо, на танці. Зате й святих не згадуєш за слабші. Дружина скрутить в'язи лихоманці. Женитись – це кінець веселих братій. Сімейні й нежонаті, що за фірма? Гостей і друзів пригощаємо в хаті, тоді нас чарка не штовхне у прірву.
Женитися – це рай на кожнім кроці. А тим, які із раю роблять пекло, я раджу, не вдавайтесь до емоцій. І з примхами ведіть війну за пекло. Відомо всім, де світло, там і тінь. Тож і в раю бувають суперечки. Тому, коли побачите ячмінь, кажіть, як того хоче жінка, гречка. Женитись – це щодня смачний обід. Це чиста і сорочка, і хустина. Це де не глянеш рук жіночих слід. І як закон, що пару літ хрестини. Новій сім'ї 100 баб дадуть 100 рад. Та є одна, що вік не вийде з моди. Цілуйтеся по 100 разів підряд, це молодим ніколи не зашкодить. Женитися – ніякий це не гріх. Отож, не зволікайте із весіллям. А що і я колись то був жених, свій теплий хліб привіт вам шлю із сіллю. Так, оце зошит, який недавно прийшов, з Совєтського Союзу нелегальними такими каналами, який мені, це мої тут поезії, таких прийшло кілька зошитів, і мій словник Рим прийшов. І коли я виїжджав з Союзу, не дозволяли нічого брати, ніяких творів, ніяких рукописів, все заборонено, все, значить, треба лишати. Ну, я працював над словником Рим. Уже в цьому таборі я ще один зробив екземпляр словника Рим, працював 5 років, а перед тим ще працював багато років. Ну і, але нічого не зробив. Але так хотілося з Союзу скоріше виїхати, що думав, ну Бог з цим словником, аби тільки поїхати. Але попробував, передав людям, які обіцяли, що зроблять якось там. Ну як це робиться, ми зараз тут не будемо говорити. І бачите, прийшов, от пройшло 4,5 місяці, і прийшов цей словник, і прийшли ці поезії. Ну, словник, звичайно, словником ми тут знайомитись не будемо, але тут є така поезія, яка стосується мови. Знаєте, я трошки мовник. І ви всі, очевидно, теж цікавитесь мовою, любите мову. Ну, я не знаю, може це не відповідає нашій сьогоднішній зустрічі, але хай зачитаю. Значить, це, значить, моє ставлення до мови, оскільки оця, знаєте, офіційна совєтська машина, офіційні совєтські редактори і мовники, вони поплюжать нашу українську мову. Вони роблять її такою, знаєте, казенною, що вона виглядає, просто її гидко читати в тих совєтських газетах, в тих совєтських виданнях. Тому, а я собі так прикинув, я знаю, що там, де вони ставлять гидкий якийсь вираз, то там є прекрасний український, розумієте? І можна його висловити те саме прекрасним словом, таким приємним, розумним і так мовити, влучним, доречним. Ну і тому я працював над такими творами, де я порівнював ці вирази, значить, офіційні і ті народні, які існують в народі. Ну я попробую зачитати. Думаю, що громада, це буде цікаво. Називається «Стиліст Микита Канахвета». Мій кум Микита Канахвета на 3 учився факультетах. Він фізик, медик та юрист. І плюс до всього ще й лінгвіст. У всіх науках ерудит, на всі питання дасть одвіт. Візьми я й кума й попроси, хай в мій роман додасть краси. Питає хлопця голова, чи ти не з Фастова бува? Кума ж підскочив, що за слово? Змініть бува на випадково. За хлопцем річ держав Матвій. Я, щоб ви знали, не святий. Микита й тут змішав всі коми.
Я не святий, хай буде вам відомо. Сидіти в хаті довший час, кому охота серед нас? Кум робить правку без вагання, хто має серед нас бажання? Щоб праця знову закипіла, я мерзлий торф пустив у діло. Та знать стиліст нас бачить глибше. Тут слово «використав» ліпше. З вогнем недовго й до біди. Це вже й до бабки не ходи. А канахвета, га-га-га, це сумніву ніякому не підляга. Свиня сказилася поросна, дівча у зойк, ой, мені млосно. Мій кум і сам душею тліє, і пише, я не притомнію. Гриць став усіх цуратись нині, своєї б то боїться тіні. Микита кривиться, тьху-тьху, живе в постійному страху. Ходімо, доню, на базар, а мож і я підпрігсь, Назар. Наш ерудит скривився знову, Назар утрутився в розмову. Відтак і досі гне клим спину, як віл працює без розгину. Мій кум аж насварився пальцем, клим непосильну робить працю. Зійшлися хлопці звідусіль, і тільки чуєш хліб та сіль. Аж ні, як радить кум Микита, приємного вам апетиту. Коли взяв слово рахівник, гість зразу слухав, потім вкрик. Для кума й тут не все в порядку. Не зразу каже, а спочатку. Чого це Марко так посинів? Так бач, шукає голку в сіні. У кума ж норма як на таці. Виконує безкорисною працю. На дворі хлопець захолов. Біда, а тут ще й сніг пішов. Кум махом правкою поміг, а на довершення усього пішов сніг. Збирати хтів Юрко опеньки, та вже ставало холодненько. А канахвета, це не модно, у 100 раз краще прохолодно. Пилип обміряв весь курник, як не крути, а вийде пшик. На цей раз кум впав в тон диктату, не дасть у жоднім разі результату. Петро писався агроном, на ділі ж був комірником. Тут ерудит наш аж присвиснув. Таким же був Петро у дійсності. Старий, безрукий генерал зайшов і просто з мосту в гвалт. Микита цідить терші скроні. Вдався в гвалт без зайвих церемоній. Здавалось всім, що бегемот у воду звалиться от-от. А кум мій жде на цю картину лише з хвилини на хвилину. Рукопис свій я здав до друку. І що б ви думали за штука? За мову чисту, як кристал, я був ще й грамоту дістав. Тепер трошки почитали поезію, тепер трошки прози. Називається, це вже написано тут, у вільному світі. Називається «Як тут бути». Ще у Відні дали мені пораду. Добре розглядіться у мозаїці емігрантського життя.
Намотав я це собі на вус і думаю, почну розглядатися з преси. Преса – це дзеркало життя. Обіклався газетами і розглядаюсь. Кожна газета інакше виглядає, інакше промовляє, навіть інакшим діалектом говорить. А що мені до того? Я читаю та й читаю. Аж от в одній газеті вичитую. Наш тижневик на своїх сторінках несе моральну підтримку українським дисидентам, які опинилися у вільному світі. Ага, думаю, це моя газета. Треба її передплатити. А сам гортаю далі. Стаття про совєтських шпигунів, стаття про Шевченка, про 40-ліття визволення. А далі на цілу сторінку заголовок – дисиденти. Я аж у долоні заплескав від радощів. От вона, де ота моральна підтримка. І уп'явся очима в друк. І от що я там вичитав. Я маю слабість до дисидентів. Не знаю, відколи я заслаб на неї, але навіть моя жінка це запримітила. Бо коли з'явиться в нашому місті новий дисидент, вдома мене не втримає ніяка сила. Жінка каже, що це почуття вини політичного емігранта і дивується цьому явищу, бо вважає, що я вже давно перестав бути політичним не тільки до політики, але навіть до неї. Може, у автора слабість не до дисидентів, а в чому іншому? Тільки менше з тим. Це, певно, на еміграції моральна підтримка саме із слабості і починається. Читаю далі. Та ось приїхали нові дисиденти. Караванські. Ніна і Святослав. Перед тим чув я і бачив Леоніда Плюща і його дружину, генерала Григоренка, Валентина Мороза і Раїсу Мороз, Надію Світличну, Вінсів і тепер Караванських. І якось завжди мені дивно, кожен з них інакший, інакше виглядає, інакше промовляє, інакше дивиться, навіть інакшим акцентом говорить. А всі ніби дисиденти. І за одне боролися. Сказав я це своїй жінці, а вона мала готову відповідь. А то тому, що вони дисиденти. Це так, як жінка не може добре чутися, коли зустріне іншу жінку в такій самій сукенці. Ну і караванські інші. Вони обоє всюди виступають. Ніна дуже добрий промовець. На все має відповідь. І так скаже, що ніхто нічого не може закинути. А Святослав виглядає втомлений. Ага, думаю, згадав про втому. Значить, зараз почнеться підтримка. Бо саме втомленим вона потрібна. Читаю далі. Караванський, видно, не любить багато говорити. І так якось мимохідь промайнула мені грішна думка. Був би добрий священик. Він, щоправда, скаже щось до речі, а більш складні питання передає своїй дружині. В них таке сімейне порозуміння, як в мене з жінкою. Якраз півстаті прочитав. Це, певно, так, думаю собі, на еміграції ведеться. Половину статті – балаканина, а далі вже почнеться підтримка. Але дарма. Прочитав я усю статтю, а підтримки так і не знайшов. А при кінці вичитав отаке. При нашому столі
Одна пані сказала, що Ніна гарно виглядала відповідно до бенкету. А інша жінка хотіла йти шепнути на вухо Караванському, щоб другий раз на бенкет вдягнув краватку. Хоч пізно, бо вже вдома, це піддало мені ідею, і я так собі гадаю, втратив добру нагоду. Треба було мені прилюдно скинути свою краватку, я її так не люблю, а з мене взяли б приклад більше людей. І таким чином задемонстрували б солідарність з дисидентами, з воюючою батьківщиною. Прочитав я оці слова і перегорнув дві сторінки назад. Чи не помилився, чи це та сама газета, що перше писала про моральну підтримку? Ні, не помилився. Показую дружині. А вона каже, а хіба добра порада не підтримка? Тобі ж радять іти у священники. Тільки знову таки несправедливо, тобі у священники, а мені куди? Коли підтримка, то обом підтримка, і тобі, і мені. Правду, каже жінка, і чоловік, і жінка мали б мати рівні права. Коли вже міняти своє ремесло, то разом. От я й не знаю, як мені бути. Чи йти у священники, чи ждати, коли газета подасть підтримку ще й моїй дружині. Порадить їй якесь пристойне ремесло. Ми тепер приступимо до 10-хвилинної перерви. Під час перерви відбудеться збірка, яка призначена перше на підтримку працю західнього представництва Української Гельсінської групи, яка приготовляється до Мадриду в осінню цього року, та друге на покриття коштів сьогоднішньої зустрічі. Дякую.